Чё вы вечеваете? Вы обесрались? Скажите, будь ласка. Ты! Ха-ха-ха! Блядь, ну ненавижу твою личку, сука! Съезжай. Ой! Молча так, что капец, страшно. Сьогодні у нас другий влог 23-го року, і ми сьогодні збираємося пострибати на цьому столі. Подивіться, який він. Маленькі піздюки його поламали, а ми його зараз будемо відновлювати. Що, Ярик, будеш обертатися тут? Він трошки поплив нас. Фак. Ну, підлампічимо трохи виліт і будемо зараз стрибати. На, тримай. Опа, перший стрибочок. Ой. Обертай це дерьмо. Давай. Хорош. Це, йоу, давай. 360. Йоу, мен. Опа. Чесно кажучи, дуже важко розкатуватись, бо ми не каталися вже декілька місяців, і зараз дуже такий ґрунт вологий, він засмоктує твої покришки і не можна нормально розігнатися. Ми зараз трошки підлампічили цей стіл, він більш-менш кидає і можна робити якісь трюки. Обов'язково поставте цьому відео лайкосик. Україномовний контент. І зараз Мішаня буде крутити свою трьоху. Опа! Воу! Це було файно. Оп-оп! Давай, Ярик, зберися, все окей, ти докручуєш. Все, фул фокус, Ярик. Єее! Сані, не говори, но я зараз про спин співача попробую. Ви всі це чули? Так. Тільки Сані, не кажіть. Йоу, мен! Давай, бар сюди, Сані, швидше, швидше, швидше. Давай, крути, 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 крути! Засмоктало! Та не знаю, подивимось. А, в нас тут маленький секунд, який не може брестпін викрутити. Давай, кермокрут роби. Що ви відчуваєте? Ви обісралися? Скажіть, будь ласка. Ну тільки... Ви бальні шкалі, ви наскільки обісралися там? На дев'яточку десь? А є 20-бальна шкала? Ні, у нас 10-бальна. Ну тоді 25. Домовилися. Та ви сирий. Дивіться, давайте перевіримо. Забруднився? А нам ще сьогодні ТЛВ пробити? Опа! Ізі. Опа! Отак має виглядати еталонний барспін. Саня, сюди, сюди опа крути, опа зітний, опа, опа, давай, да, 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 швидше, давай, давай, крути! Ні, це було сильно. Бля, я зараз ще другу кнопку, чекай. Ви просто подивіться на ці колі, тут жесть, мені зараз чужий борспін треба крутити. А я не знімав, ти хоча б крикнув. А я думав, ти мене там бачив. Ні, Саня зробив опосітний барспін. А я не зробив, там в одну лапу піймав. О, одразу дивіться. Опа. Вот это поворот! Мене засмоктало. Та ну його нахер. Будемо зараз скидатися по тейл-віпу. Це зараз буде контент. Ой. Найулюбленіший трюк. А це, мабуть, ви нас востаннє бачите. До речі, Мішані тепер зреди. Я тепер стильний. Погляд на Мішані. Новий скін. Якщо вам потрібні закладки, я там номер в описі залишу. Новий скін. Було приємно познайомитися, бувайте, любі друзі. Пішли на зйомку. Давай, ми в тебе віримо, брате, давай! Ха-ха-ха!
Блять, ну ненавижу тайлвиць, ну сука! Українською, будь ласка. Що таке? Промаж? Та зажала під сидіння. Але що, впадали? Вже в них попадаю, а потім опиняюсь. А він з'йобується. Є! Красава! Давай. Погана справа. Ой-ой-ой! Файно було, файно. Зараз Мішаня поїде. О, це був трюк No Children. Не повторюйте цього, хлопці. Ні, я засейвився. Я засейвився. Ці цілі. Я і ці цілі. Я намагався уникнути сидіння. Я жив з півма, трохи... Все, просто інтересно, да. Давай, ти робиш трьоху зараз. Ти робиш трьоху зараз, от конкретно зараз. Ми тебе ментально налагодимо. Ого, нормально, перша пішла. Максим, спокійно дьорнися і продовжуй дивитися в бік закруту. Це як ти робиш? Тобто, як там на стіл? Як давай, на стіл, давай, як давай. На звичайний стіл, Максим. Крути, крути, крути. О! Все, ну, красава. Тримай байк, тримай байк! Даю! Ні, ну зараз гарно буде. Дуже непогані спроби у Максима, звісно, він боїться. Але мені здається, що він може зробити хоча б чисті 270 градусів. Просто його треба заставляти стрибати, бо він не хоче прогресувати. Тому зараз ми його змусимо обертатися. Давай! Третя спроба Мішані на віпа. Стрьомно робити віпа на стіл. От чисто в приземо стола. Я ніколи не робив приземо стола, це було перші мої дві спроби. Мішаня до цього робив, але не саджав. Зараз третя спроба. Ай, ну це так близько! А хер там, щоб я уїхав кудись. Круто, що ти падаєш на байк. Тобто ти я навіть не десь позаду був. Я інколи, ну типу, навіть двома ногами чіпляю педалі, але все. Типу, дуже складно. А педалі забиті вщент лайном. Ну, як а, ну в тебе, в принципі, непогані. І що, туни слизькі. О, коротко. Дивіться на ці кеди. І ось це, опа. Дивіться на цього. Прикинь, там зараз всі біля компа такі. Кермо, о, давай! Тримай! О! Класика. Все прям как. Все прям як він робив, коли ми будували його, пам'ятаєш? Ага. На сраці їхав. Взагалі супер, Максим. А в мене, до речі, є цей кадр, я зараз його вставлю. Я тебе попадет в киту? Конечно. Хорош. Блін, мені навіть дивитися очково, коли хтось TLV пробує. Давай! Зараз уїде, 100%. Спіймає, дивіться. Кепа! Я його посадив! Красава, Саня, охеренний. А тепер твоя черга. О, сука! Про це я не подумав. Дідько! Уже близько. Уже близько. Не дуже близько прям, но... але непогано. Але непогано. Це щось там було схоже на прокрут кренкфліпа, а потім педалі повернулися назад. Я криво по вуліту проїхав. Може ще трьоху спробуєш? Да, треба перепочити ага. Трохи від телвіпа. Бо на нього реально потрібна 100% концентрація, а у мене їх зараз немає. Вчіть тейлвіп безпечно, на степапі. Не на стіл. На стіл буде жопа. О, навчіть тейлвіп на стіл. Зараз час трак-драйверу. Для тих, хто не знає, це оберт на 360 градусів з прокручуванням керма. Тобто 360 з барспіном. І зараз ми подивимося, як Мішаня з цим впорається. Це його буде перша спроба. Ой, він пропав. Що ти не знімав?
Я, короче, падаю і такой... Сіжаю. Ну, ти вже це показав, тобто ми нічого не прогавили. Не, нормально. Нормально! Нормальний трактор. Нормально! Давай, річ! Крути! Ну на що ти скидаєшся? Не знаю. Ти охеренно крутиш, да. От зараз... Все було класно. Все було класно, але ти підер. Вау! Він знову... Як приємно, любі друзі, яйцями на раму, ой, супер! Це був No Children, не повторювати No Children. Хто ще не розмножився. А що, реально по бубінцям попав? Сань, я... Ну, ззаду казалося, що ти докрутив трьоху, ти да. Просто трохи кермо проїбав, так? Так, да, трохи. Я не розумію, що прикол. Я лечу, мені здається, що я просрав ноги, я лечу, землею переднім, яйцями на раму. І уїжджаю. Та там яйця в круту? Яйця пошот, Саня. Пошот. Нормально. Бережіть яйця з молоду, хлопці. Да-да-да. Ну і от нахера. Хорош. Ну, якщо чесно, я теж так хочу, але щось не виходить поки що. Ну, Саня, це жорстко. Давай. Я коли опертав кермо, мені так стрьомно стало. Але прикольно. Згадав тупо усі... не каталися скільки там місяців до хіра і тупо зразу таке м'ясо несеться. Ну що, твоя черга? Давай ще. Якщо не будеш. Давай ще один разок зніму тебе і поїдеш. Я можу чисто по приколу трохи віп спробувати. Оце вже, Саня, гарний підхід. Це м'ясо. Да. От таке я готовий знімати скільки завгодно. Ти ви зараз там... Тримаєш, не скидаєшся. Давай! Давай! Вау! Саня, так... Ну, огонь! Ти там поки летів усіх рідних та близьких згадав, так? Ага. Знаєш, я коли закрутив віпа, мені щось не стрьомно стало. Але я почав на цей єбучий кренд-фліп обертатись. Ага. А думаю, зараз ще одну спробую. Ну, це якісь так. Такі нові враження прям. Йоу! Оце це просто це заслуговує на... Не знаю, на що це заслуговує? Саша, на що це заслуговує? Ні, це непогана спроба, я хоча б не очкунув зробити. Ну бачите, я вже в одну ногу тупо сижаю і дупаю на... На сидіння. Все супер, Саня. Ну, тобто я не відйобуюсь, як додік, тупо, ну... Наприклад, як оцей чмо, да? Просто... А я почав знімати, і не дарма я почав знімати. Ми таке вже бачили. Ой! Бля, рано дав, бля. Затопився задній, кидав. Було видно, да, що ти хотів якомога швидше, але щось пере... З молодупу не порвало. Оп, блін. Ух ти, блін. Пишіть в коментарях, Максим зможе посадити цю трьоху чи ні. Ярик знову вдарився своєю дупою, а я це не зняв, але я можу зняти слід, який він залишив. О, блін. Ярик вдарився дупою. Ярик дупою. Коротше, зараз знімаємо фіналочку. Зробимо ще раз по барспіну на оцій херні. Затрамбували тут перекат, кинули сюди килим. Зараз Мішаня буде робити сюди барспін. А якщо там буде нормально стрибатись, то я спробую тейлвіп. Давай. Ой! Ого, там колія. Нормально смокче? Смокче так, що капець, страшне. Піждалі, треба ще раз робити.
Друга спроба. Давай, крутнув. Нормально, зараз зроблю. Широкий кут для вас зроблю, щоб ви все бачили. Тут велосипед, тут мішання, тут все добре. Це улыбка. Да, почти. Все, супер. Йоу! Чужий барспін через пішов. Давай! Давай! Вау! На мену, стільок! Це ви отримуєте легендарний приз. Открывайте этот секретный бокс. Уоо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 о. Це неймовірно, це. Ой, снова ти зламав, дідько, цей свій приз. Мені цього вистачить. Можеш Ярики. Дуже дякую. Болівальникам, організаторам і операторам. Йоу! Ну що ж, друзі, на цьому наш влог закінчується. Сподіваюсь, він вам сподобався. Обов'язково поставте цьому відео лайк, залиште свій коментар. Та до нових відео, друзі, всіх обійняв, до нових зустрічей.